Ну що ж, друзі, доброго ранку вам кажемо. Знову повертаємося до вас. Вже не самі, а з нашим гостем. Сьогодні це отець Василь Юрина, священнослужитель Мукачівської православної єпархії. І будемо з ним говорити на надзвичайно важливу тему, тему, на яку потрібно говорити і не потрібно ні в якому разі мовчати. Це аборти. Тож буквально за мить, після короткого відеоролику, ми знову повернемось до вас. Протягом перших 8 тижнів вагітності майбутня дитина називається ембріоном. Швидко росте голова дитини. Зараз її розмір становить половину загального розміру ембріону. Незабаром можна буде побачити обличчя, роздивитись рот, очі та ніс. Їх добре стає видно в кінці першого триместру. З'являються елементи рук та ніг, формуються кістки та м'язи. Кістки плоду ще м'які. Наприкінці другого місяця з'являються маленькі ручки та ніжки з маленькими пальчиками на долонях та стопах. Після першого місяця формується серце, пізніше воно починає битись. З 6-7 тижня биття серця можна зафіксувати під час УЗД. Розвивається нервова система дитини, майбутній мозок та хребет. Закладаються кишківник, печінка, нирки, легені та статеві органи. Вони формуються та починають рости. Через 4 тижні довжина плоду приблизно 5 мм. Наприкінці другого місяця його довжина становить приблизно 5,5 см. З 8 тижня та до народження майбутня дитина називається плодом. В ньому вже є всі основні системи майбутнього організму. Тепер їм залишається лише вирости. В процесі розвитку на вашу дитину чекають важливі перетворення. Зараз шкіра плоду прозора та зморщена. Кістки та м'язи продовжують розвиватись. Руки, ноги та маленькі пальці стають довшими та починають рухатись. Зараз всі пальчики вже повністю відокремлені, на них навіть ростуть маленькі нігті. Наприкінці першого триместру вагітності довжина плоду становить приблизно 12 сантиметрів. Ну що, друзі, подивилися ми, ну а зараз будемо спілкуватися з нашим гостем, будемо дізнаватися більше про аборти, як ми вже анонсували. Доброго ранку вам. Доброго ранку всім. Пан отець, скажіть, будь ласка, питання насправді дуже важливе, дуже актуальне. Ви говорили про те, що статистика невтішна. Якщо говорити не із лікарського боку, не з боку страшного впливу на здоров'я жінки, якщо говорити з духовного боку, розкажіть нам, як церква ставиться до цього, ну і, власне, трошечки окресліть кілька там порад, скажіть. Всі процеси, які в нас проходять, вони об'єднані і фізична, і духовна сторона. І Святе Письмо говорить про те, що дух створює собі форми. Перед тим, як вчинити якусь дію, та простішу дію, сказати слово, воно зароджується всередині. Зароджується з боротьбою добрих чи негативних сил. І ми видаємо вже суму. І також і стосовно такої величезної справи, як народження людини в цей світ, воно в собі поєднує божественну силу і дію людської любові. І коли ці речі спіткають такі страшні жахіття, як переривання цього життя, про що може бути мова, про якісь інші речі? Статистика величезна, часто не тільки з-за того, що люди не знають. Часто медики чи ми самі звуальовуємо гострі кути цього питання, називаючи той же аборт перериванням вагітності. Або, як ви згадали про це, що це просто чистка. Це не просто чистка, це не просто переривання вагітності. Це дійсно вбивство. І про ці речі, як би там не було в сучасності модно називати страшні речі, щоб хтось не боявся. Ні. Про це треба чітко говорити. І хай би ці речі допомагали людям зорієнтуватися, як їм бути перед тим, як приймати ті чи інші рішення. Бо це на кону не тільки теперішнє життя, а і вічне. Я би дуже звернув увагу зараз на те, що при всій розвинутості медицини нема можливості передбачити, в який момент зачати, щоб був хлопчик або дівчинка. Нема такої можливості. Бог дає життя. І дає життя цим двом людям, які покохали одного, дає їм продовження їхньої любові, яке має дати продовження того життя. І в цей момент вже відомо, що чекає цю людину. Не тільки в цьому житті, а й в вічності. Воно має собі обрати пару. Воно має бути виховано батьками. І дивлячись по тим батькам, по їх характеру, щоб було зручно і їм, і тій дитині, дається та стать, чоловіча чи жіноча. Це настільки складний процес, і коли в цей процес втручаються
такими жахітніми способами, виправдання цьому нема. Хоча покаяння є. Угу. От ви сказали про те, що речі потрібно завжди називати своїми іменами, які б речі жахливі не були. Розкажіть, чому люди так роблять, чому завуальовують, полегшують? Можливо, десь це психологічно легше наважитися навіть. Теперішній час ми прекрасно розуміємо, щоб було м'якше, приємніше, комфортніше, зручніше. І люди не хочуть себе обтяжувати. Люди занадто люблять себе. А ви прекрасно розумієте, зростаючи самі, кожен з нас, скільки обов'язків, скільки турбот покладають батьки, щоб нас виростити. Сучасна людина, яка себе занадто любить, вона цього не хоче. Це усунення зони її комфорту. Потрібно віддати себе. Не просто поділитися, віддати себе. А жертовність зараз не в моді. Це перше і саме основне, що стає на шляху таких страшних речей. Угу. Занадто любиш себе. От таке питання. От якщо вже, припустимо, жінка наважилася фізично на цей крок, була вже готова, їй все пояснили, як все відбувається, але десь на психологічному рівні є якийсь бар'єр. Є ймовірність велика, що йдуть саме в церкву жінки. Якось, я не знаю, можливо, очиститися чи запитати поради. Розкажіть, який відсоток жінок до вас так приходить і що просять, про що ви з ними говорите? Звичайно, що перед такою подією люди вагаються. І, звичайно, шукають підтримки. Це починається від, частіше за все, від знайомих, mm-hmm. до друзів, подружок звертаються. Яка частина людей, які звикли бувати в храмі і чують настанови священника, і вони їм до вподоби, приходять і радяться. Я роблю суттєвий крок в житті. А ну, що мені скажуть ті, хто мають відповіді на багато питань? І, звичайно, процент немалий, хоча я б його характеризував як не більше 2-3% з тих, хто взагалі робить аборти. І з тих, хто приходить радитися, теж хтось вже приходить з зарання відомою все ж таки направленістю. Я все одно зроблю те, що я хочу, а ну просто перевірюсь. І цей невтішний малий процент, але є людей, які все ж таки приходять і питають, вони на 50-50. Залежно від того, що мені скаже священник, я роблю далі. І намагаємося м'яко, розумно пояснити всі за і проти. І багато хто відходить втішеними і приходить потім з радістю і сльозами. І скільки таких прикладів, коли люди приходять, дякують Богу, що Господи, як я міг чи як я могла дати згоду на те, щоб не було цієї людини. На вашу думку, чи можливо переконати жінку взагалі цього не робити, не наважуватися на цей крок, не позбавляти життя, так би мовити? Практично, якщо звертається, 50-50. Якщо людина має в собі хоч якісь невеличкі основи духовного виховання, 70-30. Дуже великий процент. Ну, а якщо з вашого досвіду, жінки приходять, кажуть, в мене є така думка, я хочу це зробити. Пояснюю, чому? От які найпоширеніші причини? Як правило, родина. Родина тисне. Вам забагато, вам зарано, вам цього не потрібно, вам ще потрібно пожити. І не дивлячись, чи є вже діти попередні, чи нема дітей, часто батько стоїть на перепоні. Чи він вже в офіційному шлюбі, чи неофіційному. Погрожують зовсім перестати спілкуватися, якщо дасть життя цій дитині. І це спонукає людей, знову ж таки, не стільки свій егоїзм, стільки чийсь егоїзм тішити. З якими думками потім жінки живуть, взагалі, чи є прощення таким людям, можливо, через покаяння в церкві? Думки про вбивство. І інакше його не назвеш. І дійсно приходить велика частина людей, які вже зробили цю справу, і приходять, і як кажуть, ламають руки, і якби можливість, вони кажуть, якби була можливість, я б цього точно не зробила. І звичайно, що прощення є. І якби не було прощення, цього світу вже би не було. Дійсно, Бог цей світ тримає по любові, не по справедливості, це, до речі, всім має бути відомо. Бог несправедливий, Бог по любові цей світ тримає. По справедливості нас би вже тут не було. Не тільки нас, а цілого світу. І Бог по любові дає можливість кожному, хто зробив навіть найскладніші в житті вчинки, йти до каяття.
І для цього є всі можливості. Тільки потрібно ними скористатися. А от, наприклад, зворотня сторона, коли людина мала все ж таки думку зробити аборт і народила, і потім, чи бувають у неї такі думки, що я могла позбавити життя свою дитину і так далі, як я взагалі на таке могла наважитися, як я взагалі могла про таке думати. Чи бувають ось такі випадки, можливо, також спілкування, консультації? Набагато менше. Я навіть не пригадую, може, десь років 10 була одна похожа ситуація, де дійсно родичі втрутилися і просили залишити будівлю житла в зв'язку з тим, що людина породила. А во всіх процентах, скільки спілкувалися, люди приходили і Богу дякували, і охрещували своїх дітей, і раділи тому, що все ж таки Бог дав життя. І як і пише Святе Письмо. Жінка, не дивлячись на ті всі муки, які вона отримує при народженні дітей, отримавши життя, продовження життя, вона не пам'ятає тої скорботи за те, що в світ прийшло нове життя. І ви знаєте, наскільки величні вчинки робили особи в однині, перевернули хід історії. Причому не якісь знатні, простенькі люди, звичні, як ми з вами. І у нас, у кожного є для цього шанс. І кожен із нас, не тільки мама, а і в рівні долі, і батько, відповідальний за те життя, яке подарувалося їм під серцем в коханої людини. Також мене цікавить ось просвітницькі заходи релігійною громадою на такі теми, наскільки вони взагалі є актуальними, наскільки вони є необхідними, серед кого? Серед молоді, серед дорослого населення. І як часто вони взагалі проводяться на Закарпатті? Що можете сказати, чи достатній кількості такі розмови ведуться? Без цього не обходиться, і ви, можливо, і самі бачили, освітлювалося на вашому телеканалі про ті заходи, які в центрі міста в свій час біля консультації жіночої проводилися. Недостатні ці міри, але ви порозумієте, як в школі, ті, хто в школу не ходить, вони не чують тих зауважень, які кажуть вчителі тим, хто сидить в школі, ви такі сякі, в школу не ходить. І ті, хто є в церкві, вони знають про ці проблеми, і в 90% випадків вони їх і не роблять, ці проблеми. А роблять ті, хто приходить в церкву тільки один раз на Пасху, або раз в декілька років, і себе відносить до людини віруючої. Ті, хто вправно старається до Бога звертатися, вони не допустять цього бар'єру, переходження цього бар'єру. Вони тримаються в цьому, скажімо так, в рамках до цього. І вони краще віддадуть своє життя, ніж заберуть чиїсь. Це дуже цікава річ. І якраз такий добрий, справжній героїзм, він дедалі стає рідкістю в нашому суспільстві. І, напевно, всіх заходів, які б ми не зробили, буде мало для того, щоб всіх оберегти. У кожного із нас є воля. Бог нам дав можливість її використовувати повністю. І ми за неї відповідальні. Ми не ляльки, якими Бог ниточками невидимими керує в цьому світі. Ми вільні, ми Богу подібні. В нас думки не зарання закладені, а вони наші. Ми їх нові породжуємо і ними ми йдемо або до раю, або до пекла. Це наш вільний вибір, і це має бути у кожного із нас. От якщо говорити вже про більш такі позитивні речі, розкажіть нам, будь ласка, чи були такі випадки, коли жінка насправді вагалася робити чи не робити, або та врешті не зробила його, дякувати Богу, приходила до вас із дитиною, можливо, і дякувала, чи просто помолитися за те, що все ж таки зробила правильний вибір у житті? Із тих, хто народжує, мені здається, що не менше 40% вагаються чи народити. І тих, кого ми приймаємо в хрещенні, це батьки з посмішкою на обличчі, з радістю Богу за цей величезний дар, приходять дякувати. Є окремі випадки, дійсно, коли приходила жінка і каже, мене чоловік з дому вижне, якщо я народжу. Кажу, добре, ми приймемо, будемо виховувати. І народивши, через якийсь нетривалий період, в 2 місяці, чоловік прийшов і навколішки перед Богом просив прощення і дякував за цей дар. До речі, дитина далася цій людині в дуже, скажімо так, дорослому віці, за 50 років. І він цю дитину не спускав з рук. Він, до речі, дуже в короткий час помер, але не спускав він її з рук. І дякував Богу за цей дар. І таких випадків дійсно не поодинокі. Я знаю людину, яка була
скажімо так, з величезними ваганнями прийшла на аборт. І поки лікар готувався до цієї процедури, прибиральниця шваброю зігнала цю жінку з того крісла. І тепер ця дитина, яку не абортували, вона монах. Цей син монах. І ця людина дивується, як то Бог тоді через цю жінку літню, поки лікар вернувся, її вже не було. Але що сталося? З часом не просто дитина, а той, який Богу покликаний служити. Наступне в мене питання. Відчуження від сім'ї, від друзів, саме від жінки. Чи буває взагалі зазвичай, коли робить аборт, складний вибір, досить життєвий. Як далі вона жива, ось оточення, чи вона своє може втратити через це? В більшості абортів якраз іде через те, що не сприймає оточення. Вона і не проти народити. Жінка, мама по суті, і вона хоче цієї дитини. Але часто оточення нівелює цим. І якраз знову ж таки, через порушення зони комфорту особистого, не хоче цього. І якщо підтримує, скажімо так, родина, підтримує друзі, вона з радістю народить цю дитину. З відчуттям сповнення того, скажімо, ну, не боргу, а зобов'язання і її покликання в цей світ, щоб життя через неї продовжилось. І навпаки, більше тих людей, які, отримавши підтримку, дали можливість життю цій дитині, яка під серцем, Духом Святим вже зародилося. І на сам кінець в мене ще одне питання. Чи відкрита церква до спілкування, до допомоги таким людям? І чи може людина взагалі сама це пережити? Важко пережити це самим. І ви прекрасно розумієте, що навіть при якихось елементарних речах ми спішимо з кимось поділитися. В церкві є не тільки момент особистого спілкування, ще й підтримки допомоги Божої, яка дається через священнослужителя. Двері церкви завжди відкриті. Якщо навіть не говоримо про фізичні двері, через теперішні мережі є багато можливостей, сайтів, через які можна задати питання. Ми, до речі, майже щодня відповідаємо на багато питань через ресурс знайомства під церковним куполом. Дуже багато людей по різним питанням канонічного, морального, духовного, скажімо так, сенсу, звертаються до нас. І ми даємо відповіді. І, будь ласка, і зараз, користуючись нагодою, про це говорю, на нашому єпархіальному сайті, сайт Мукачівської православної єпархії, є цей знак цього ресурсу «Знайомство під церковним куполом». Є окремий сайт, і там можна навіть собі обрати священника. Не менше 5 священників готові відповісти. Є також можливість архієрею, єпископу нашої єпархії задати питання ті чи інші і отримати відповідь. І той, хто шукає шлях до спасіння, неодмінно його буде мати. Ми ж живемо не в Африці, де на тисячі квадратних кілометрів може бути один пастор чи священник. А тут в Мукачеві не менше 30 храмів. І кожний, хто бажає допомоги, отримає її. Не тільки духовної, і фінансової. І багато раз були питання, коли неординарні такі зустрічі життєві, коли мамі сповіщають, що ваша дитина неповноцінна, в неї нема кінцівок. Що робити? І просять благословення на аборт. Кажуть, ні, давайте рожайте, якщо вона помре, похорону, ви ж будете бачити, де її могилка, і з чистою совістю будете молитися за неї. І можливо, що вона за вас буде молитися, а не ви за неї. А не тоді, коли по частям роз'єднають живе тіло вашої дитини, не чиїсь, і в невідомому напрямку зникнуть ці останки. Це теж треба розуміти. Ну, дякую. І, можливо, так, на сам кінець, кілька настанов. Скористаємося вашою допомогою для наших глядачів. Можливо, хтось зараз стоїть перед найважливішим вибором у житті. Кілька слів від вас. Слова прості. Не залишайтесь на самоті своїми такими проблемами або питаннями, які на ваші плечі лягають, і ви не знаєте досвіду їх вирішення. Звертайтеся особливо до тих, хто покликаний допомогти в цьому вирішенні. Не тільки своїми силами, а й благодаттю. І тоді це горе буде не горе. Навпаки, воно стане благословінням. І маємо величезний досвід, коли люди, дійсно отримавши благословіння, пішли в життя з радістю і з Божою допомогою. І ще раз повторюю, не бійтесь бути самі.
і звернення до Бога, ви ж часто питаєте елементарні речі, чи сходити, чи не сходити, чи купити, чи не купити, переїхати, чи не переїхати. Чому тоді не питаєте про ці питання? Це ж питання вічності, життя і смерті. Питайте в тих, хто називається духовними отцями, і отримайте благословіння, підтримку і любов. Це вам я гарантую. Дай Бог всім, щоб не були ті помилки, за які потім все життя приходиться жалкувати. А навпаки, ті рішення, за які ви і ваші діти будете благословені. Дуже вам гарно дякуємо за розмову, за корисно, за повчання, за те, про що потрібно говорити і не потрібно мовчати. Я нагадаю нашим глядачам, у нас був в гостях отець Василь Юрина, священнослужитель Мукачівської православної єпархії. Прощаємося із ним, але не прощаємося із вами. Буквально за декілька хвилин традиційно повернемось до вас.